Thank you.
казок, але раптом так буває, новорічну сказкову ніч чудо в гості завітає. Ви любите чудеса? Да! Вы на бал не запросили? Вы
стару ягу ганьбили. Відплачу за це я вам. Руки не віддам. Ми на тебе чекали. Дай ви не чекали? Так. Ми тобі пісню приготували. Ти тільки заспокійся і подарунки нам повернеш. А я подивлюсь ще зараз, як ви мені... Заспівай мої пісні. Так. Давайте станемо на ніжки, возьмуся за ручки і заведемо коло. Давай. Дякую.
крутись. Будем його закликати, щоб явуцю покарати. Дід Мороз! Дід Мороз! Yeah.
на свої місця. А ти цього роду трішечки біля-лички постій. А ти гру, побавити дітвору. А давайте пограємо в новорічну гру. Прикрасимо ялинку. Пограємо? Пограємо, діти. А ну рахуй. Один, два, три, початок гри. Thank you.
ви їх вмієте? Так! Зараз побачимо, побачимо. Дорога біла стелиться, і краю її нема. Сніжок мете, метелиця, прийшла до нас зима! Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий. Я привітаю вам до ніг, а називаюсь просто Сніг. Дві дощечки, дві сестри несуть мене із гори. Що це? Дорослі допомагають. Сані, сані. Сані. Відпочивають, взимку дітей катають. Що це? Катачата, звичайно. Що це до гори коренем? Дорослі. Допомагайте, дорослі. Бурунка, звичайно, бурунка. Діти, а ще така загадка. Без рук, без олівця. Пора вже й подарунки дітям роздати. Звичайно, Діду Морозе. Зараз, зараз, де наш мішечок? Ой, чай, ось, тримай. Тримай. Давай подивимось, що це. А що ж це таке? Діти, це подарунки. Що ж тепер будемо робити, Дід Мороз? Невже діти без подарунків залишаться? Ніколи такого не буде, щоб діти, Дід Мороз дітей без подарунків залишив. Навіщо мій чарівний посол? Почаклуєш? Почаклую. Ну, почаклуй, почаклуй. Льодинки, зайчата, курульки, сніжок, неси Снігуренька мій чарівний клубок. Десь тут був. А, ось бачу, бачу, ось. Це він? Він. Неси. Тримай. Один, два, три. Ой, щось не докатився. Один, два, три. Ще почаклую, а батьки нам допоможуть. Давайте усі разом скажемо. Один, два, три.